Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати знову ж таки супермаркет симулятор, де ми намагаємось побудувати своє ТБ. Так, я навіть трохи розгубився, трохи не пам'ятаю, що в нас було. Так. Ага, в нас ніби все готово до відкриття. Що ж, окрім борошна. Не можу знайти борошна. Напевно, його і немає. Давайте додамо його замовлення в маркеті. А де воно? О. Окей. Що у нас тут? Вода виросла в ціні. І ніби все. Боже, ці машини. Чогось вони мене бісять через свій гул. Так. Ну, добре, добре. Давайте відчиняємось. Стартуємо новий день. У нас 8-й левел. Я хочу найняти нам касира, але щоб це зробити, нам треба 10-й рівень магазину. Зробити. Давайте трохи пересунемо холодильник, щоб краще було. О, до речі. Так, так. 37 доларів. Гарного дня. Мені подобається, я трохи так перестановку зроблю, щоб бачити. Бачите, хто до нас приходить і хто що бере. Мені здається, так буде трошки цікавіше на це дивитись, ніж тут була б ціла стіна просто без нічого. Окей, 10 ранку. Давайте, беріть швидше і... А куди? Куди? А. Дякую, що без решти. Привіт. О, яка у вас покупка велика. 63 долари. Ви у нас новий рекордсмен. Так. Треба швидше піти. Тут немає чого. А! Немає тебе, да? Угу. Піду викину, а звідси заберу лейбл нарешті. Так, так, іду. Угу. Дякую, що без здачі. Так, і може в мене ще є? Ні, в мене ніби більше... Чого? Сіль дуже дорога. Ну то не купляй. Я тут тобі що? Я ж тобі не доктор. Не лікар. Нічого не заставляю купляти. Нормальна ціна, боже. Трошки вище ринкової. Я ніколи не казав, що у нас магазин дешевих продуктів. Так, швиденько, чого? Я побачив зараз сигаретну таку фігню. Ну, пачку з-під сигарет. Цигарок, точно! З-під цигарок. І там було російською. І мені... Російська ця упаковка. І мені це дуже... Не подобається. Мені чомусь здається, що цю гру, можливо, розробили російські розробники. Якщо це так, то це дуже-дуже погано. Бо я ніби дивився цю студію Nocta Games. Я не знаю, чи вона російська, але...
Так, чого у нас немає? Кофе, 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 кофе. Ні чай. Зараз іду. Типу, мені б не хотілося грати у русняві ігри. Я принципіально не проходив цей Atomic Heart. Він хоч і ніби нормально зроблена гра по сюжету там і так далі, але ну, через те, що вона руснява, мені воно не подобається. Тому хоч у мене є підписка Xbox, але все одно, ну типу, хоч і міг безкоштовно пограти, але я не грав в неї. І... мені б не хотілося, щоб ця гра теж була російською. Давай, бабусю, іди сюди. Типу, от знаєте, нічого не предвіщало біди. 18:35. Але оця фігня... російська упаковка. Причому усі товари, вони заредизайнені. Вони гарно заредизайнені. Тут ну, все там англійською, упаковки дуже різні, дуже кльові. Але оце, це мені взагалі не подобається. Причому, що, наскільки я знаю, офіційно, як ви бачите... А, ні, офіційно російська є. Я думав, тут фановий переклад. Так, нам треба сходити, вімкнути світло. Так, на цього вистачає? Ніби так. Олій хіба що. І борошна. Борошна у нас немає. От зараз останнє борошна забере. А ні, не забрав. Так, в мене тут щось є. Давайте, може, яйця. О. Якраз. До речі, ніхто не брав кофе. І зараз хліб закінчиться, треба піти поміняти. А де хліб? О. Угу. Все, закінчилось. Окей. До речі, хрустиків теж немає. Так, все, це був останній клієнт. Зараз ми будемо з вами думати, що нам робити далі. Так, Сусу. Яйця. Сіль. Там ще є. Оці баночки.
Масло, яйця, яйця. Чай. Це теж чай? Пішли. А машина ще їздить, хоч і вечір. О, там навіть світлофор є. Я раніше не помічав. І люди ще ходять. Так. Спагетті. Ага. Бачу. Так, давайте сюди перекинемо. А цей стіл. Отак. І давайте тепер дивитися, що нам треба. Я навіть не знаю, що нам треба, я в розгубленості. Так. Спочатку виплатимо борги. Виплатили. Тепер. Хліб. Мука. Масло. Паста в нас ще є, але най буде ще одна. Сусу в нас повно. Вот. Ага. Одна вода. Добре. Закінчимо цей день. Я не розумію, як підвищити кількість покупців. Бо наразі 28, було 29 раніше, типу так воно і тримається. Ми вийшли, ого, плюс 500. Це дуже, дуже добре. Угу. І 4 було дорогих продукти. Паста в нас впала в ціні. Вона буде така. Ой. Молоко, до речі, теж треба купити. 2,40. А в нас скільки? 2,75. Нормально. Тут навіть, я думаю, можна по 3 поставити. Я думаю, типу, все, що до 2 доларів, воно окей по ціні. Ну, якщо профіт в нас. Ага, але ні. Профіт різний буває тут. Давайте 7,5 поставимо. Тут. Тут окей. 4,55. Давайте 5,5. Тут окей. Тут окей. Окей. Тут навіть можна трохи, напевно, підняти. 5,8, 6,5. 7. Давайте 7,5. Ага, сильно будемо піднімати, бо хтось там казав, що вона дорога і так. 10,5, 11,5, 4, 8, 5 і 5. 5,6, 6 і 5. Не буде так. Тут змінилося, тут все окей. Підемо, замовимо. Вода. Сир. Кофе ніби закінчується. Чай у нас ще є. Молоко треба. Яйця ще є. Цих немає. Тебе також немає. І олійка.
ще купимо і спагетті, сіль і ти. Так, я думаю, там, о, насмітило тут. Вода. Паста. До речі, воду можна розпакувати і поставити. Що в нас далі? Масло. Масло у нас там ще є. Це. Угу. Що у нас далі? Хліб. Хліб у нас повно. Що у нас тут? Сусу. Сусу. Чай. Сіль. Яйця. Яйця. Що ще тут? Хліб. Хліб у нас тут. Борошно, борошно, борошно. Хрустики. Блін, по одній, коли залишається, то таке собі. Як завжди, один і той самий день, одні ті самі справи, нічого нового. Так, молоко, до речі. Спагетті у нас тут трошки. Треба додати ще одні спагетті. Тут у нас ще борошно, борошно, борошно. Борошно. Вода. Молоко. Ага. Борошно. Ого, у нас борошна. Кавуся. Олійка. Сир, до речі. Сіль і ще сіль. Все, і можемо починати новий день. Закупились ми, звичайно, прям по повній програмі. А, до речі, треба ж було ліцензію купити. Я хотів в минулій серії, ось. Ну нічого, наберемо 500 і можна буде купити, бо у нас тут такий нормальний склад вже продуктів різних. Знову сіль дорога. 2,25. Нехай вже. Зжалюсь над вами. Ні, отже, на все таке інше дороге у нього гроші є. А як сіль, так, вибачте, надто дорого. Рис йому... О, Боже. 7,25. О, а для неї він недорогий. От всім
не цей, всім не вгодиш. 7,5, най буде, все. Не буду я до вас на поступки йти, завжди хтось буде... той, кому щось буде не подобатися. Так. Я думаю, в кінці дня можна буде купити нову ліцензію, бо якщо я зараз її куплю, то мені скажуть, що ой, у вас немає таких продуктів, а я їх навіть ще не замовляв. Нормально дівчина закупилася олією і водою. Ну, після нічного клубу саме те. Бо, ну, я просто... А, не змогла знайти... Кого? Пасту? О! Пасту, паста, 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 паста. Що ще, ще? Паста дорога для нього. Нічого страшного. Та йду. Зате, ну паста дорога, зате як два масла купити. Так йому нормально. Угу. Так, треба ще борошно. Де борошна? Ось тут. Так, що ще в нас закінчується? Поки нічого. Що? І молоко для них дороге, та боже. З молоком, може, я ще зможу погодитись? Ні, не зможу. Там невелика націнка. Зараз, до речі, подивимось. Якщо багато клієнтів будуть казати, типу, надто дорого, то, по ідеї, може, в нас клієнтів стане менше. І якщо їх стане менше, то треба буде ціни знижувати. Боже, і вода для нього не то дорога. Ви тут прийшли в смокінгах, два однакових. Одному нормально все, іншому... Ляй, набрав тут собі. І каже, дорога для нього вода. Ще й без решти, ну. Скупердяй. Так, у нас закінчилось борошно. Борошно закінчилось, спагетті... Спагетті би ще... Викласти. І закінчився цей кавуся. І закінчилось масло. Де масло? Ось масло. Вже біжу. Біжу. Дайте мені викинути сміття. О. Ні, ну... Замість того, щоб... Та ви знущаєтесь! 20 гривень покупка, йому 78... Доларів треба. Сусу? Де Сусу? Я вже тут просто перестрибую через всю касу, щоб швидше вас обслуговувати. Де ви ще таке бачили? Не знайшов хлібу. Хліб. Десь він тут був.
18.50. Та вон же хліб вже є. О! Привіт, я тебе тут раніше не бачив. Нове лице. Нещодавно переїхали? І борошно надто. Ну не знаю. Ой, ще й всю Алію забрала. Нащо тобі дві олії? Отже. Тримай. А яєць немає? Зараз будуть. Іду. Тут зараз з яйцями проблема. Багато тобі треба. Не змогла знайти рис. Рис. $18.75. Тримай. Де рис? Це рис? Це ж рис! Чи не рис? Оце рис? Ні. А де рис? Оце є рис! Чого він? А. Давай. Відпускаю тебе і зачиняю магазин. 39.53 маєте. Так. Олійка. Ой. Фуф, о, $1200. Дуже-дуже добре. Так, давайте купимо ліцензію нарешті. Тепер нам доступні. Ура! Я не... не дарма купував холодильник. Три, чотири, п'ять. Ще й молоко в паку є. А, я ще можу взяти. А чого? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, що я не взяв? Orange juice. Apple juice. Ага. Окей, добре. Ой. Завтра зроблю замовлення і завтра вже будемо дивитися. Мінус $150. Чого? Тому що ліцензія. Так, у нас звищилась ціна на молоко, олію і сир. Молоко, олія. І сир. А де сир? А. Ось він. Так, і ага, і треба купити. Закупитися. Молоко. І зараз будемо дивитися, що нам тут не вистачає. Ох, скільки коробок. Так. Хліб. Пішли, хліб, вода. Блін. Ось ця вода. Що на ще? Молоко? Давайте тільки сюди додамо. Що у нас тут? Що це таке? Це? Так. Вгадав. А борошно було. Так, чок, піки. Хрустики усімі улюблені. Угу.
Окей. Що тут ще? Яйця. Яйця тут, тут яйця не треба. Сіль, сіль не треба. Це теж не треба. Що у нас тут? Борошно. Можна викинути коробку. І сусу. Сусу, до речі, закінчилось. Так, кола. Є. Йдемо далі. Кола. Кола. А чого в мене три коли? Кола. Так. Мені це вже не подобається. Що це, молоко? А, на полиці. Окей. Прикольно, мені подобається. Може комусь і треба буде... Так, сік. І що, тут ще сік. Так. Щоб нічого не змішувати між собою. Спагетті. Так, тепер, чого нам не вистачає? Олія. Олія, сусу, кава. Борошно. І сир. Олія, сусу, кава, борошно, сир. Олія. Сусу. Кава. Борошно. І сир. Це молоко нам не треба. А, яблучного соку, до речі, немає. Яблучний сік. Уф, розсипалося по дорозі. Звідси, я думаю, найзабирають, і потім передвинемо сюди той сік. Що у нас тут ще? Борошно. Борошно. Борошно в нас є. Кавуся. Кавуся завжди всім потрібна. Кожен день її замовляють. Сусу. Іще сусу. Олія. Іще олія, так? Так. Так. І тепер ще треба... Що? А! Я ж замовляв борошно. Мені здається, або це... Баги гри, або це я настільки не... Невнімательний. Забув, як бути. А, я, напевно, оце борошно взяв замість того борошна. От я... Ох-ох. І пасти ще не вистачає. У нас же паста закінчилась? Думаю, так. Пасти ще не вистачає. Пасти. Так. Ага, і ці не треба виставити нові. Давайте трошки знизимо ціни, щоб люди не кричали так на нас.
Сильно. Так. Най буде три. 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 Два 75. Добре. Ага, це типу... Це і та мука, але це більш якась преміум, зроблена в Франції. Окей, окей, добре. Іде олія. Олію я теж замовляв. Я вже сходжу з розуму, напевно. Олія. А, олію я оцю взяв, так? Ну так. Молодець. Зараз витрачу всі кошти. Через свою необережність. І все. І будемо голодувати. О. Нам би склад вже купити, але я думаю, ми трохи поспішаємо з цим. Нормально, такий бардак, він всюди, у всіх магазинах. Не треба тут мені казати, що так не повинно бути. Так і повинно бути, все нормально. Угу. Так, а, я забув вивіску підняти, точно. Новий день, нові покупці. Можна буде потім, коли будемо... Ну, може і не будемо розширюватись. Ось тут я хочу ще один полицю поставити. Потім отут ще один холодильник. Але... То все не в цій серії. О, нарешті покупець. Маєте гарного дня? О! Який я продукт без ціни продаю? Ану стояти! О! Блін! $13 не буде. За те, що ви мені тут... Молоко без ціни... Ану... Ану стривай. Молоко. От, блін. Ювнюк. О, не зміг знайти коло. Твої проблеми. $47. Тримайте, а тривайте. Я ж... Ну, коло є, в смислі... Чого він не зміг її знайти? Може, бо вона не на рівні його очей? Давайте ще сюди поставимо. Ну, йду до вас. 35-75. О! Хтось хоче пити? Не змів кола сода. Я зараз навіть... Кола сода, знову ж таки не змогли... Це, напевно, баг якийсь. 28-25. Бо, ну, кола сода, це... Ось вона. Кола сода. Ну, я її напевно, не знаю. Вони ж, типу, звідси брали. Чому вони не можуть знайти її? Це дуже дивно.
Якась кола турку. Може. Так, 87. 50, тримай. Цікаво, хтось прийде, скупиться на сотню чи ні? О! Дві однакові жіночки. Чого там немає сиру? Нарешті. Так, і можна яблучний сік тоді на... Ну, гаразд, потім. Потім зробимо реорганізацію. Це, звичайно, сумно, що не можна переставляти, типу, товари між полицями. Так, що там закінчилось? Молоко закінчилось. Ну, звичайно, по таким цінам розібрали. Іду, іду. А може, до речі, типу, тут не можна видавати без, ну, там, типу, обдурити клієнта, бо це карта. А ось тут, може, можна, бо тут все готівкою рахується, і я можу помилитись. Може, так воно працює. А може і ні. $57.75. Наскільки я пам'ятаю, у нас самий великий чек був, коли... хтось, ніби жіночка, купила на $62. Тому я слідкую за цим. До речі, сік. Сік. І закінчилось борошно, борошно червоне. Не те. Борошно червоне. Стривай, стривай, де є? Іду. Ти ж вже сьогодні був. 2 чи 3 рази. Немає сиру. Сир зараз буде. І пасти. Пасти вже немає. О, Боже. 40-75. 40 сир і сир. Зараз іду. Сир і паста. Це ж головні продукти італійців. Як вони завжди мають бути на прилавках. О, до речі, ось вона паста. Ти знову? А, ні, це... Вибачайте, сплутав вас з іншим покупцем. Знову таке колесо. Чого вони не можуть знайти? Може, вони її не бачать просто? Через те, що там він стоїть? Рису немає. А, вже 9-та, можна так не... Не переживати. О, хоча ні, ще одна. Добрий вечір, я вас перший раз тут бачу. 75 центів, тримайте. І вже закінчився... Ось ця содова. І молоко.
Ось так буде. Та ти... Чого ви не можете її знайти? Ось вона стоїть тут і там. О, 1200 доларів. Це дуже-дуже класно. Ну що ж, давайте тепер розставляти все по місцях. Що у нас тут? Ага. Вода. Хліб. До речі, немає пасти. Паста. А, стоп. Це одна кова, а це інша кова? Очманіти, серйозно? Так, це різна кова. А я думаю, чого люди не можуть її знайти? О-о-о. Ну це вже... Це вже жорстко. Такої підстави я прямо не очікував. А я думав, що люди сліпі. Ну, добре, що хоч люди не сліпі. Це я просто натупив. Я не знав, що тут дві різні кови. А, я можу так їх забер... Боже, я тупий X2 просто. Все? А більше немає спрайту? Ну окей. А він весь там зверху. Окей. Фуф, добре. Так. Борошно. Сусу. Кофе закінчився. Сіль поки є. Яйця теж закінчуються. Треба щось думати. Так, дивимось. Давайте згадувати, чого, що є, чого немає. По-перше. Один чи два є? Не знаю, най буде поки один. Добре. Мука є. Борошно. Олія. Є. І там є, окей. Олія поки є. Ну, блін. Так, дійсно, тут дві коли.
Я це не помітив. І думав, що то якийсь бах, а виявилось не бах. Так, що ще, що ще? Паста теж, ніби... Ніби... А, там... Трохи є, ну... О, найбуде. Сусу. Ще є, вода є, сир. Ніби є. А, ні, немає. Сир. Кофе. Чай є. Молоко. Яйця. Борошно, олія, паста. Рис, до речі. Рису ще немає, ну добре. Так, ну 12 продуктів не знайдено, чи це якраз через... О, 36... покупців, це дуже добре. Немає продуктів, це якраз така кола, яку ми забули. Ага, supply cost – це те, що ми замовляємо. Окей. Сік подешевшав, а все інше подорожчало. Має бути так. Блін, а що там подорожчало? Сіль і хліб. А, і сусу. Сіль, хліб, сусу. Сусу, сіль. І хліб. Окей, давайте розбирати цей безлад. Сир. Можна ще сюди сир запхнути. А я звідси зможу забрати, ні? Ех. Не мечиться з коробкою. Кофе. Тримайте свій кофе. Що тут ще? Знову сир? Ну, сир можемо сюди ще запхнути. Паста поки є. Хліб теж є. Чокпіки. Хрустики. Яйця закінчилось. Окей. А, стривайте, я ще не все замовив. А, ще содову, ну, типу, спрайт треба. І, напевно, все. Спрайт, спрайт, спрайт. А, і молоко, до речі. Бо воно закінчується. І тут більше коробок немає. Ну, гаразд. Давайте замовимо, перенесемо, поки є час. Ну, я так зможу звідси сюди додати, а звідси забрати. О, клас, супер. Киш.
Супер, мені подобається. Тільки не подобається, що ось тут одне пусте місце. Що у нас найчастіше беруть? А, до речі. Де червона... Червоне борошно. Я знову забув його замовити. Його, до речі, часто беруть, тому я думаю, можна його на дві полиці поставити. Гаразд. Все, відчиняємось. На цьому треба було б вже закінчити серію, але коли вже почав день, то будемо все-таки трошки більше посидимо і подивимось, як там з покупцями в нас буде. До речі, в мене $700. Нормально так. Ми що, ми можемо щось там... Ну, борги, звичайно, погасити. І, ага, можемо купити ліцензію. А, тут ще борги? О, Боже, а чого так багато боргів? Блін, і тут борги, і там борги. Це вже якось... надто жорстко. Та почекайте. О, я можу знайняти касира. Давайте наймемо касира. О, сидить. О, лапа. Та, ти що? Клас. Просто я... Ну так, він, звичайно, трохи повільний. Але я не думаю, що будуть проблеми. Ага, і поки він тут сидить, я не можу нічого, ну, типу, сісти. З нього. Але, яка свобода простору, я тепер можу ходити. І в мене клієнти завжди будуть не тридзвонити мені в дзвіночок, а самі тут купляти все. Я можу просто тільки подавати, чого там немає. І все. Люблю автоматизацію. Чого? Паста дорога? Ну тут вибач, я вже тут нічого не зроблю. І черга навіть трохи така велика. Бо вони багато купляють. І багато, блін, людей. Я би взяв, може, ще один... $500, так? Ми борги ніби всі виплатили, але, борги ми-то виплатили, але потім може бути таке, що нам не вистачить грошей на те, щоб закупитися. Хоча ніби він справляється. Як мені подобається за ним спостерігати. Ну, прям насолода. Так, що у нас закінчилось? Молоко? Молоко в паках, срочно, терміново. Хоча черга тут нормальна така вже. Ми будемо сподіватися, що все буде окей. Що у нас тут борошно? Сусу... Олія дорога, ну вибач. Він пішов без покупок, бо надто... Блін. Каса, срочно.
Вільна каса, де, блін, де б її розмістити? Давайте, йдіть сюди. Ва, тепер не, незвично. Думаю, поки він там, поки в мене немає клієнтів, о. Давай. 8.50. Тут треба то все розгрібсти, щоб сюди поставити касу. Трохи потім і його передвину, але поки не буде так. А, я сюди не зайду так. ось так можу. Мені ще світло треба вмикати. Можна було б, до речі, придумати таку штуку, як автоматичне вимкнення світла. Типу, куди сюди датчик повісити, датчик світла. І світло би автоматично вмикалось. Ну, я про те, щоб можна було б додати це в магазин. Йду. Давайте карту. А чого? А, не зміг знайти сік, блін. А я тепер теж не зможу його знайти. Цей? А, це не він. Ось він. $12.50, тримай. Ще коло треба оновити. А він пуста? Пуста? Ні, не пуста коробка. Боже, яка запара тут по всім штукам. Кофе не зміг знайти. Де кофе? Куди я його дів? А, де моє кофе? Так, вже... Ай, ти до мене, так, звичайно. Я що, касиру просто так гроші плачу, чи що? 75 центів, тримай. Яйця не зміг знайти. Боже, тут просто бардак і хаос. Але по грошах ми нормально так йдемо. Що це молоко? Сир. Вода. Десь тут повинна бути. А, одна баночка коли. Нещасна.
Ось кофе. Нарешті. Воно весь час було тут, а я його не помічав. І там ще щось закінчилось. Що це? А, рис. Рис. Це рис? Ні, це нарешті чай. Боже, вже стільки продуктів, що дуже складно то все тримати в голові. Це теж борошно. Так, така олія теж закінчилась. Що ще? Олія, давай сюди. Чого ти тут стоїш? Іди додому. Тебе сюди аж запхну, щоб нікуди від мене не збіжав. От, і місця побільше стало. Так, треба ще ось це все. Якось заменеджити. Що у нас тут? Кола. Кола повна. Це тут що? Такий сік є такий. Хліб. Вода. Хліб. О, у мене ще ця паста залишилась. Так, я зможу зайти, але буде трохи складно, тому я думаю, о, ось так. Щоб так раз і все. Готово. Нормально. О, мені подобається. Гарна перестановка. Чик. От, тут трохи складу, тут трохи складу і трохи тут. Все, я думаю, на цьому ми можемо завершити. Дякую, що подивились. Якщо сподобалось, не забувайте вподобайку. І напишіть коментар, чи треба далі продовжувати цю гру. Бо в цілому ми розвиваємось тут. Там далі йде більший розвиток територій, більше секцій, більше... Отут прямо можна прям дуже-дуже розширити нормально. Є касири, є там... Ну, то все можна якось налаштовувати. То, в принципі, воно доволі цікаво. О, нам, до речі, відкрився новий кредит. Але я вже не хочу більше брати кредитів. Мені і так вистачило, там кожен день нові рахунки приходять. Ось, тому ось так. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарях. А з вами був я, Даня. І всім па-па, на все добре.